Державне комунальне підприємство «Чернівціводоканал» провести прочистку каналізаційних колодязів, надати один екскаватор великий на 7 днів для прочистки. Великий екскаватор ми не можемо дати, бо в нас його немає, у нас один поломаний. Міск-шед, надати турнікети 60 штук для огорожі зони безпеки. В принципі, робота ведеться, все йде по плану. Є деякі, звичайно, проблемні питання, які ми сьогодні намагались вирішити, але в загальному, в принципі, ми готові до проведення цього чемпіонату. І до 18 числа все буде зроблено, я думаю, вчасно, і ми проведемо цей захід на належному рівні. На прилеглій території, коли людина не підкоряється і веде себе неадекватно. Ми будемо надавати допомогу. Зрозуміло. Але не прилегла територія. Так, зрозумів. Які приїде в будь-якому випадку. Знаєте, що їх запросити. Ну, перш за все, я провів сотні таких заходів. Він завжди напружений, процес підготовки, і завжди з полегшенням здихаєш, коли завершується цей захід. Сьогодні я вважаю задовільний стан підготовки. Дуже важливо, як спрацюють зараз всі, хто отримав чітко доручення. Я думаю, що ми не дамо їм можливості не виконати, будемо постійно здійснювати такий проміжний контроль і забезпечимо виконання цих програм, які передбачено. Дуже левова частка лежить на місці, і я сподіваюся, що місто з честю справиться з цими задачами. Останнє забезпечення режиму, куди люди мають право йти, куди не мають право, це не наше питання. Це в межах повноважень і компетенції. Зрозуміло. Наші питання на прилеглій території. Коли людина не підкоряється і веде себе неадекватно. Ми будемо надавати допомогу. Зрозуміло. Але не прилегла територія. Ми отримали офіційні документи наших лікарів. В Україні їх тільки двоє. Володимир Єленєв, здали успішно екзамени. З ФІМ переслали їхні документи. Вони перші в Україні, які мають ці документи і завдячуються цьому. Буде створитися в Україні спеціальна медицинська комісія, яка буде займатися по всій Україні. Це ліцензії ФІМ і Міжнародної федерації мотоспорту, ліцензії лікаря, головного лікаря змагань міжнародного та європейського рівнів. На Україні всього дві таких ліцензії. Навіть в Росії жодної нема. Ми взагалі в СНГ всього має три таких ліцензії. У нас вже є опит, вже є неодноразовий опит не тільки в Чернівцях, а й за кордоном. Ми вже були головними лікарями на змаганнях, особисто я. Так що я думаю, що все буде добре. В цьому році в Польщі, в Варшаві проводився семінар, дводенний семінар, навчання. Потім після цього ми здавали іспити в Міжнародній федерації. Ну і після цього видають уже такі картки. Гарно працює дирекція і, безумовно, оргкомітет на протязі фактично двох тижнів, це вже по два засідання, і вони були продуктивними досить. Видно результати роботи, видно, що в основному всі члени оргкомітету і дирекції стараються допомогти, розуміючи рівень змагань. Залишається цю роботу просто нам, як виконавцям, виконати. Єдине питання, що небагато часу залишилось, і ще одне питання, те, що багато вихідних, з одного боку, для людей це добре, а працювати, ну, ми будемо в будь-якому випадку просто з технікою, якби, потрібно буде в найстисліші сроки зробити те, що можна було б зробити за місяць. Ми не можемо відкласти чемпіонат світу навіть на одну хвилину. Є графік світових всіх, починаючи з п'ятниці, всіх процедур, які йдуть у всьому світі в один час. І воно не міняється нічого. Тому ми повинні його витримувати. І будь-який збій в цій ситуації, ну, це не тільки погано для нас, як і для організатора. Ну, зрозуміло, це вже таке, воно лягало б там якимось п'ятном і на державу. Ну, тому я думаю, що все буде добре. Погода гарна, сприяє, робота йде.